На захист Одеси готові стати 10 нових танків. Абсолютно нові, але недоукомплектовані машини перебували на обліку в одній з військових частин регіону. Про це дізналися волонтери і буквально за ніч з Дніпра привезли 20 нових акумуляторів. Тож тепер важка техніка готова стати до бою. Такий важкий час, нам дуже приємно, що громада, український народ, волонтери, всі разом, вони об'єдналися для того, щоб підтримати українську армію. Так, оці акумулятори, які зараз привезені до нашої військової частини, вони найближчим часом будуть встановлені на наші танки і, знову таки, які зможуть у майбутньому відстоювати українську незалежність. Військовослужбовці, з якими вдалося поспілкуватися, розповідають про шалену підтримку з боку одеситів. Люди пропонують гарячу їжу, теплі речі, необхідне устаткування. В самій Одесі щодня відкриваються нові волонтерські пункти. Цей у видавництві «Чорномор'я» з'явився вчора. Ще кілька днів тому тут був пункт вакцинації. Понад 60 людей прийшли сюди у перший день роботи. А сьогодні про центр дізналися ще більше небайдужих одеситів, які хочуть плести маскувальні сітки для наших воїнів. Серед них 10-річна Вероніка, яка розповіла нам, як правильно в'язати вузлики. Спочатку треба зав'язати узелок. Так. Потім треба по цим квадратикам кінець взяти і плести для нашої армії, щоб вони захищалися. Прийшли допомогти армії й одеські пенсіонерки. Тому хоча думати взагалі. Це невозможно. Це якийсь карлик кремлівський, сошедший з ума совершенно. І його це КГБшне браття. Неизвестно, к чему все это приведет. Я по возрасту больше никуда не могу пойти. Слава Богу, окопы рыть не надо, как раньше когда-то было. Поэтому вот то, что мы можем, то и делаем. Хтось нарізає смужки, хтось вузлик за вузликом в'яже сітки, а хтось носиться містом, аби закупити розхідні матеріали. Ну і які ж волонтери без канапок та кави? Поки одні працюють, інші ріжуть для них бутерброди. А організатори просять небайдужих одеситів привозити ще рибальські сітки та тканину. Дуже велика потреба от саме в матеріалі цих сіток. Також є потреба в тканині, болотяних кольорів, тобто це зелений, коричневий, ні в якому разі не можна чорний, не можна синій, не можна яскраві кольори. Дівчата, що стали тут до роботи, розповідають, вже зібрали купу грошей, щоб закупити броніки та каски для тероборони. Але одеські військові крамниці зачинені. На даний момент зараз нігде нету. Ми шукали, ми навіть з Молдавії хотіли заказати. Люди з Молдавії согласні відправити, але проблема в тому, що поїхати забрати нет можливості, тому що огромна очередь на границі. Це не єдиний волонтерський центр, де плетуть маскувальні сітки. Ще один відкритий на Мерзлівській, 14. Чекають на волонтерів і на Канатній, 35, та на житловому масиві Котовського. Олена Мілова, Арсен Подосян, Медіа Ай.